купа каміння і дві стіни – все, що залишилось від костелу непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії в селі Киселівка, що на Миколаївщині. Місцевий житель Руслан згадує весну 2022-го, коли російські війська обстрілювали храм. Тоді саме повертався з кладовища, яке знаходиться поруч, поховав з товаришем односельчанку. Дійшли буквально до третього дому, і як почали крити по костелу, раз, другий раз, з третього чи четвертого купол упав, з четвертого, так. Да. І цей самий, ну і, потім ми вже відсюди, ще недельку ми тут пожили, і потім нам самі наші воєнні говорять, якщо хочете жити, уїжджайте. А у мене жена, двоє маленьких дітей, ну і нас один чоловік, їм воєнні дали машину, і вони нас вивезли. Говорить, до повномасштабної війни віряни активно відвідували костел. Чоловік 100-150, коли як, по праздникам і 200. Далі ж російські війська ще неодноразово обстрілювали храм. Місцеві жителі розміщували фото палаючої будівлі у соцмережах. 2 травня 2022-го він був зруйнований, проіснувавши 170 років, розповідає староста села Іван Волько. 18 чоловік залишилися, жили в підвалах. Те, що було всередині костела, все вигоріло дотла. Наскільки я знаю, там і орган був, дарили поляки, і ікони. Костел планують відновлювати вже після війни, говорить настоятель храму отець Олександр Рєпін. За допомогою звертаємося до римо-католіків в Польщі. До польських парафій. У Сланах ми хочемо залишити задню стінку нашого храму, як таку пам'ятку того костьолу, який він був, а до неї вже добудовувати нову частину. Напевно, в проєктах є трошки змінити храм, бо ми вже не зможемо по цих самих фундаментах будувати. Поки ж молитви проводить в будинках парафіян. Назарій Рубаняк, Суспільне, новини, Миколаївщина.